Масляну або ж колодія завжди пов'язували із пробудженням весни та проводами зими. А після прийняття християнства церква долучила це свято до свого календаря. Колодія святкують за тиждень до Великого посту. У ці 7 днів прийнято ходити щодня у гості, готувати вареники та млинці. Як правило, це був останній тиждень перед Великоднім постом, і він насичений великою кількістю страв із молока, із яєць, із борошна, тобто виготовляли різного роду млинці, вареники, до речі, і на Поділлі в тому числі обов'язковою стравою були вареники із сиром. На Масляну були й інші традиції святкування. Неодруженим хлопцям та дівчатам чіпляли колодку, аби присоромити їх за недотримання родинних звичаїв. Побачити цей обряд можна було і у найближчу суботу в Хмельницькому парку імені Шевченка під час фестивалю вуличної їжі «Проскурівські смаколики». Ми будемо всі разом показувати саме обряд колодки. Ось це такий обряд, де незамужніх, які не встигли ще одружитися, дівчата, хлопці, ось їм співали таких специфічних веселих пісень, ось нібито як висміюючись те, що до сих пір не одружені, ось і чіпляли колодки, а також тягнули колодку, ми будемо тягнути колодку і співати, ось так що це буде цікаво. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.